Якщо ви мрієте про здорову, доглянуту шкіру вашого тіла, то ця інноваційна процедура саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про дійсно прорив в естетичній косметології, про нову полімолочну кислоту, препарат Лінісна. Так що ж таке ця полімолочна кислота? Цей препарат стимулює вироблення нового власного колагену, допомагає зменшити зморшки та покращити структуру шкіри, забезпечує їй молодий та здоровий вигляд. Чому саме варто обрати полімолочну кислоту Лінісна? Перше, цей препарат є безпечним. Його безпека полягає в тому, що з часом в організмі людини полімолочна кислота розкладається на вуглекислий газ і воду і повністю біодеградує, тобто виводиться з вашого організму. Препарат Лінісна пройшов клінічне дослідження, яке доводить його безпеку та його ефективність. Після процедури можуть бути незначні почервоніння в зоні ін'єкцій, а також посттравматичний набряк, який зникає протягом 7 днів. Так як цей препарат третьої генерації, то після процедури вже не потрібно робити масаж ділянки, якою робили ін'єкції. Препарат Лінісна стимулює вироблення нового колагену в вашому організмі, але при цьому не руйнує власний. Вже після першої процедури ми бачимо покращення якості тонуса нашої шкіри, а також зволоження. Ще одною перевагою даного препарату є те, що він універсальний. Ми з ним можемо працювати як на обличчі, на шиї, на декольте, а також можемо працювати по тілу. Це кісті рук, лікті, коліна, живіт, а також сідниці. Так як препарат Лінісна є колагеностимулюючим препаратом, то ми можемо вирішувати ще дуже якісно такі питання, як рубці та розтяжки. Варто зазначити, що перед процедурою важливо враховувати покази та протипокази. Отже, які є покази для проведення процедури полімолочною кислотою Лінісна? Рекомендовано проводити дану процедуру при перших ознаках старіння, при втрати тонусу, тургора шкіри, а також при дряблості шкіри. Дана процедура підходить для різних типів шкіри, а також може бути виконана на різних ділянках нашого тіла. Але є й перелік протипоказів до даної процедури, таких як інфекційне захворювання, запальні процеси на шкірі або в області ін'єкцій. Також протипоказ є вагітність та лактація. Також протипоказом є аутоімунні захворювання та схильність до гіпертрофічних і кілоїдних рубців. Підсумовуючи все вище сказане, ми можемо зробити висновок, що треба завжди обирати препарати, які є перевіреними, сертифікованими. Ваша шкіра заслуговує тільки безпечного та сертифікованого препарату. Обов'язково підписуйтесь на канал Естетична медицина 360 і ви будете завжди першими знати про всі новинки та про те, що є безпечним, а що ні.